Ранок 10 жовтня 2024 року для Кривого Рогу почався з шахедної атаки. Ми знаємо про те, що мінімум 3 прильоти в Кривому Розі сталося. Відомо також, що прильоти були в різних частинах міста. Ми перебуваємо біля одного із місць влучання. Пошкоджено об'єкт комунальної інфраструктури і також пошкоджено приватний будинок. Наразі ми бачили, що поруч розгорнуто штаб допомоги постраждалим, де приймаються заявки від місцевих мешканців і мешканок на відшкодування завданих збитків і фіксацію, власне, цих завданих збитків. Ми бачимо, що асфальт поруч вологий, тобто тут була ліквідація певного займання, і зараз працівники ДСНС та ДТК займаються, власне, усуненням наслідків цієї атаки. Сьогодні вранці, десь о 8-й годині, була здійснена чергова атака Російською Федерацією шахедами, і було влучання в п'ятиповерхову будинку в кришу. Дякуючи, що ніхто сильно не постраждав, було травмовано жінку 82 роки, яка госпіталізована, стан її легкий, і чоловік 62 роки, медична допомога вся надана, зараз він лікується амбулаторно вдома. ДСНС ще працює на місці, тому що було влучання в під'їзд, всі сходинки валилися, людей евакуйовано з квартир, ці 7 людей було за допомогою ДСНС з квартир витягнуто на подвір'я. Зараз їхньому життю нічого не загрожує, але роботи ще тривають. Поруч із місцем влучання в багатоповерхівку розгорнуто штаби, де поліція, ДСНС, благодійні організації надають усю необхідну допомогу. Неподалік у школі розгорнуто штаб, де видають будівельні матеріали людям, які будуть ліквідовувати пошкодження своїх хатин. І перебуваючи тут, ми бачимо, що багато людей, кількох ми вже побачили, які витягають своїх домашніх улюбленців із пошкоджених квартир. Зокрема, ми бачили двох котиків, яких, власне, витягли, і ці тваринки дуже перелякані. Їм, можливо, також, як перед усіми людям, потрібна психологічна допомога. Тобто ми бачимо, що люди не кидають в біді не тільки інших людей, а також і тварин.